Це вони були пристрочки, так? У осінній сезон застуд та ще й в умовах пандемії люди хочуть вберегти себе та своїх рідних. Для багатьох таким самозахистом стає прийом поживних речовин та мікроелементів, зокрема вітамінів С, Д і цинку. На Волині були один рівень споживання до ковіду. Сьогодні в силу тих обставин, які є, вони є ажіотажними. Михайло Півнюк розповідає, зазвичай більша потреба у вітамінах виникає навесні, а не восени, коли раціон різноманітніший. Тож перед тим, як бігти в аптеку зі списком пігулок, варто проконсультуватися зі спеціалістом. Кількість, яку ми хотіли споживати, обов'язково маємо, обов'язково підкреслюю, погодити зі своїм довіреним лікарем. Я так називаю, тому що ми маємо йому довіряти своє здоров'я. Почнемо із вітаміну С. Сімейна лікарка Тетяна Кравчук каже, частину його ви вже отримуєте з їжею, зокрема із цитрусовими. Хоча попри поширені міфи, найбільше його не у лимонах, а у шипшині, брокколі, смородині та ківі. Передозування вітаміном С ви будете відчувати одразу. Це можуть бути прояви алергічного характеру, це найбільше. В основному це може бути так само почервоніння, навіть зміна забарвлення шкіри більше до помаранчевого. За деякими дослідженнями, люди важче хворіють на коронавірус через нестачу вітаміну Д. Загалом його дефіцит негативно позначається на опорно-руховому апараті, тому що погано засвоюється кальцій. Особливо це відчуває більшість волинян у зимовий період. На сьогоднішній день дуже багато змін з боку ендокринної системи, з боку щитовидної залози ми замічаємо саме за рахунок дефіциту вітаміну Д в організмі. Вітамін Д профілактична доза має бути 2000 міжнародних одиниць на добу. Що ж до цинку, то нині його рекомендують вживати хворим на коронавірус, бо він позитивно впливає на судини. Якщо ж ви не хворієте, перед прийомом варто порадитись з лікарем, аби зрозуміти, чи справді є потреба приймати мікроелемент додатково. Серед багато достатніх джерел інформації в соціальних мережах, але якщо ви лишній раз зателефонуєте своєму сімейному лікарю чи завітаєте на прийом, він вам надасть всі необхідні консультації. Тетяна Бугаєнко, Василь Марищук, 12 канал. Я люблю дивитися, не знаю.